16 вересня у Теологічному інституті в Брюховичах відбулася інавгурація академічного року та святкування 15-річчя діяльності Інституту Святого Йосифа Більчевського. Євхаристію в академічному храмі очолив архієпископ В'ячеслав Мокшицький. Після Євхаристії на згадку про 15-річчя існування Теологічного інституту Святого Йосифа Більчевського була освячена пам'ятна дошка при головному вході до навчального закладу. Об 11-й годині розпочалася інавгураційна академія з виконання студентського гімну «Гаудеамус ігітур». Студенти інституту та семінарії отримали подарунки від представниці Генерального консульства Польщі у Львові. Духовні і світські особи, які виявили бажання здобути знання на курсі А і на курсі Б, склали присягу та отримали індекси, які їм вручив отець-професор Пшемислав Кантик, декан теологічного факультету Люблінського католицького університету імені святого Івана Павла ІІ. Коли 25 січня 2009 року відкривався теологічний інститут у Львівській архідіецезії, було зауважено, що його існування – це продовження університетських і науково-богословських традицій Львова, міста багатовікової і мультикультурної історії, яку було перервано в часах післявоєнного переслідування церкви і ліквідації структур церкви комуністичним режимом. Сьогодні цей період можемо назвати темною ніччю, і в ньому десятки років довелося жити і пастирювати. Інавгураційну лекцію на тему повернення до біблійного бачення людини виголосив отець-професор Пшемислав Кантик, декан теологічного факультету Люблінського католицького університету імені святого Івана Павла ІІ. На початку своєї доповіді декан теологічного факультету зазначив, що 14 вересня 2023 року у свято Воздвиження Всечесного Христа кардинал Хосе Толентіно Мендонса, префект дикастері культури і едукації, підписав документ про афіліацію теологічного інституту святого Йосифа Більчевського в Брюховичах до теологічного факультету Люблінського католицького університету імені святого Івана Павла ІІ. Ольга Закарчук. Семінарист Олег Вишенський. Іван Павлів. Софія Папуга. Зміцнювати єдність академічного суспільства та його католицький характер. Сінгіт